то завжди з жалем ми зітхаєм і злих людей частенько лаєм. Коли у дім прийшла потреба, то руки зводимо до неба і просим Господа того й того, і завжди мало нам всього. Коли зустрінем якесь горе, то лємо сліз ми ціле море, здається, що нікому так нема, що мучусь так тільки одна. А як поглянем навкруги, та скрізь хватає різної біди, нестерпно важко той зіткає, коли найбільший і найцінний скарб втрачає. І що ж є цінне на землі, воно подарене тобі, мені, життя. Воно лиш раз дається, хто може знати, де перерветься. Та Бог усіх попереджає, через хвороби промовляє. А що аварій на дорозі, ну хто пояснить, всі не в змозі. Страшенно косить смерть усюди, у вічність групами відходять люди, і все нажите залишають тут, з порожніми руками у могилу йдуть. Нічого не візьмемо ми земного, на чимсь трудивсь, лиш тільки всього, що в домовину покладуть, а вслід за ним діла йдуть. Куди йдуть і з чим? Питання, і знову виривається з душі зітхання, бо знаємо добре ми усі, що є дві вічності після межі. Є вічний рай, де радість буде, де горе, біль, усе забудем. Є страшний ад, де вічні муки за гріх нестимуть там спокути. Нам всім живим сьогодні вибір, кому ти служиш і з ким підеш. І ще раз Бог застерігає, життя людини відцвітає. Про душу треба більш продбати, цінні скарби для вічності збирати. Туди злодій вже не проникне, і ржа, і міль навіки зникне. Для нас цей день є засторога, коли закінчиться твоя, моя дорога, щоб в рай нам увійти у Царство Боже, тому відкиньмо все лихе й негоже. Амінь.